Золотий грифон. Від цих двох слів у працівників УБЕЗу завмирає серце. Все тому, що це назва щорічного турніру з міні-футболу. Цього разу змагання, як і у минулому році, відбулись у Херсоні. Все залежить від нашої прекрасної області, від нашої прекрасної природи, від наших прекрасних людей. Міністерство внутрішніх справ України започаткувало такі змагання для покращення фізичної підготовки, зміцнення здоров'я та підвищення працездатності особового складу. Регіональне змагання чемпіонату проходило серед збірних команд працівників Держслужби УБЕЗ Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей та міста Севастополя. Херсонська команда до футбольного матчу готувалась дуже серйозно. Хоче повторити торічну перемогу. Без тени смущения скажу, что мы в прошлом году действительно выиграли и поехали представлять нашу область на более уже крупном турнире среди всех региональных управлений подразделений БЕБ. Футболісти на запитання, чи не заважали тренування роботі, із упевненістю відповідали навпаки. Очень большой плюс для коллектива, для личного состава, то, что можно пообщаться в неформальной обстановке во время спортивных мероприятий. Турнір розпочали команди Миколаєва та Запоріжжя. Гра була напружена та емоційна. Не менш яскравою була гра й інших команд. Змагання за першість у турнірі тривало два дні. За результатами регіональних змагань у фіналі чемпіонату, який відбудеться у жовтні цього року, будуть змагатися команди Львівської, Чернівецької, Харківської, Херсонської та Луганської областей, а також команди Криму та переможців минулогорічного золотого грифона – одесити. Зараз Атріан Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».